Зараз у Білорусі знаходиться велика делегація ОБСЄ. Мета гэтага візита – гэта оцінка політичної ситуації в Україні і ситуація напередодні з президентськими виборами, які відбудуться у 2015 році. Яны провели сустрэчу с представниками громадянской супольности. В першую чергу это была сустрэча с кампанией «Правоборонцы за свободные выборы». Эта кампания была представлена старшинем Белорусского Хельсинского комитета Олесем Булаком и мною Владимиром Лапковичем, який представлял правоборонничий центр «Весна». Подчас сустрэчи поважаный спадар Линк вельми высоко оценил працу незалежного назирання, менавіта наша кампанія «Правоборонці за свободні вибори», казав, що і для них це надзвичайно важливо, що в Україні діяче національне громадське незалежне назирання, що та інформація, яку поставляють незалежні назиральники, яка ілюструється у справоздачах нашої кампанії, вельми важлива для них, і вони вельми сподіваються, що ми так само будемо назирати під час цієї президентської кампанії. Так само спадар Лінк розповів про виніки зустрічі із представниками влади Білорусі, гэта з міністром замежних справ, гэта з старшиною Центральної виборчої комісії і гэта з президентом Республіки Білорусі. Мета зустрічі було обміркування ситуації з правами чоловіка в Білорусі і обміркування будучої місії БДІПЩЕ БСЄ. Треба відзначити як становчий момент той, що белорусские улады продекларовали, что они будут запрошать миссию БДИПЩЕ БСЄ назирать за президентскими выборами, что мандат миссии не будет обмежевываться ничем, колькость людей будет вызначать непосредственно само бюро, кто будет узначаливать бюро, как будет формоваться склад удельников этой миссии, не будет никаким чином цензуроваться, те оспрещиваться белорусскими уладами. И это, безумовно, становчий крок. Ми обміркували ситуацію з політичними в'язнями. Делегація ОБСЄ під час кожної зустрічі казала, що це надзвичайно важне і востре питання, яке не дає можливості ніяким чином еволюції відносин у Білорусі з європейським зв'язом, поки це питання не буде вирішено. Так само господар Лінк підкреслив, що питання правов человека есть важной миссией ОБСЕ. И не глядя на любые геополитические становища в нашем регионе, питание правов человека не будет неким чином изменено в угоду вот этим геополитическим стосункам и неким геополитическим интересам, которые могут иметь те и те иные национальные урады. Уже в липне приедет техническая миссия БДИПЩЕ БСЕ по разгортыванию миссии по назиранию за выборами, и безумовно представники незалежного назирания будут сустракаться с этой первой делегацией БДИПЩЕ БСЕ. Мы обмерковали некоторые основные моменты, которые потребуют неоткладных изменений у практики применения по час выборов, то есть дотычется выборчего законодавства. Звернули в першу чергу увагу на непрозристість подліку голосов. Вельми важно, каб і БДІПЩЕ БСЄ вернувся до тих рекомендацій, які випрацьовувалися ранішими місіями, і настоював, каб Центральна виборча комісія в своїй практиці, так як вона основний регулятор практики применення законодавства під час виборів, каб ці рекомендації були улічені. Спадар Лінк розповів, що під час його розмови з спадаром Ярмошиною вони підкреслили, що вони будуть велику увагу наділяти на періоду агітації за виборами, тому наскільки була ось ця рівність кандидатів максимальної в Білорусі, забезпечена, виходячи з міжнародних стандартів.